діловому міжнародна економіка. Проект про головні події тижня у світовій економіці. З вами Катерина Котенкова. Починаємо. Сполучені Штати Америки посилили тиск на Іран. Йдеться, зокрема, про нові жорсткі санкції проти духовних лідерів, а саме аятолу Алі Хаменеї. Його та кількох прибічників не пускатимуть до світових фінансових ресурсів. У Тегерані дії Вашингтона вже назвали незаконними. Указ про нові санкції щодо Ірану Дональд Трамп видав особисто і уже підписав відповідний документ. Обмеження торкнуться верховного ісламського лідера – аятоли Алі Хаменеї та членів його канцелярії. Також у чорному списку – 8 командувачів стражів ісламської революції. Ми продовжимо тиск на Іран, допоки тамтешнє керівництво не відмовиться від небезпечного виробництва. Я маю на увазі створення ядерної зброї, збагачення радіоактивного урану, розробку балістичних ракет, участь у бойових діях і підтримку тероризму проти Сполучених Штатів та наших союзників. Зарубіжні іранські активи на суму в десятки мільярдів доларів заморозять. Також під указ Трампа підпадуть фінансові компанії, що вели справи з іранськими фірмами чи іншими підсанкційними особами. У Білому домі заявляють, це дзеркальна відповідь на збиття американського дрона над Ормузькою протокою. Втім, додає Трамп, санкції запровадили б у будь-якому випадку, адже Іран, на думку США, розробляє ядерну зброю та фінансує терористів. Постпред Ірану в ООН звинуватив Сполучені Штати в порушенні міжнародного права. Сполучені Штати повинні повністю припинити військові провокації та економічну війну. Їхні дії, начебто спрямовані проти тероризму, підривають добробут іранського народу. Діалог з регіональної небезпеки вкрай необхідний. Ми вже казали, що готові розмовляти і звертаємося до генерального секретаря посприяти нам у цьому. Європейські країни виступили за дипломатичний шлях вирішення конфлікту, поки на нейтральному боці. Франція, Німеччина та Велика Британія стривожені ескалацією конфлікту в районі Перської затоки. Ситуація загострилася після атаки на американський безпілотник 20 червня. Подібні дії – ризики нових конфліктів і спалахів насильства. Ми закликаємо сторони сісти за стіл переговорів і діяти в рамках міжнародного права. Конфлікт між США та Іраном загострився торік, відколи Трамп вивів країну з ядерної угоди 2015 року та поновив торговельне ембарго проти Тегерана. За півроку дії санкцій експорт іранської нафти різко скоротився, а з ним і обсяги іноземних інвестицій в економіку. Японія поновлює комерційний вилов китів. Уже з 1 липня на савців офіційно полюватимуть заради м'яса. Традиції його споживання – сотні років. Демарш Японії стривожив світову спільноту. Найбільше екологів. Але в Токіо запевняють, популяризації морських савців нічого не загрожує. М'ясо для страв у своєму ресторані Йоко Ічіхара завжди нарізає особисто. Сашимі, нагетси та бекон – ось неповний перелік смаколиків, якими жінка частує клієнтів. Заклад розташований у Вада – одному з найдавніших китобійних селищ Японії. Все в місцевому меню – з китового м'яса. Це частина сімейного бізнесу. Мені передали керування, відколи ми побралися з чоловіком, понад 10 років тому. Раніше сюди заходили хіба пенсіонери чи велотуристи. Тепер до нас їдуть цілими родинами. Комерційне китоловство у світі заборонили ще у 1986-му. Виняток зробили для наукових досліджень. Японія, де вживання китового м'яса вважають частиною національної культури, цим пунктом скористалася. Дотепер китів для японської кухні відловлювали під час наукових експедицій до Південної півкулі. Японський народ завжди був тісно історично пов'язаний з китами. І хоча нині свинина чи яловичина значно популярніші, відкидати традиції не можна. Торік Японія заявила, що вийде з Міжнародної китобійної комісії та відновить комерційне полювання вже з 1 липня. На закиди щодо загрози вимирання савців у Токіо запевняють, китів забиватимуть лише у власних територіальних водах і виключній економічній зоні. Я давно живу в цьому місці. Тут люди споконвіку харчувалися китовим м'ясом. І те, що ловлю відновлюю, це чудова нагода повернутися до свого етнічного коріння, відновити звичаї пращурів. Уперше попит на страви з китів у Японії стрімко зріс після Другої світової війни. В країні з обмеженими аграрними ресурсами – це одне з головних джерел білка. Останні півстоліття делікатес витіснили з полиць дешевші аналоги. Так аргументує і влада. Мовляв, в Україні всього 300 осіб зайнятих у китоловстві, а морські савці становлять 0,1% від усього спожитого м'яса. За таких цифр, переконані урядовці, говорити про загрозу вимирання не можна.
Коста-Ріка – чемпіон у генеруванні екологічно чистої енергетики. З 2015 року 98% спожитої тут електрики вироблено з відновлювальних джерел. За зелені технології агітує не лише держава. Цей кіоск із морозивом на одному з місцевих пляжів живиться енергією від сонячних панелей. Його власник вирішив відмовитись від шумного генератора і тепер заощаджує на пальному. Раніше в мене стояв дизельний генератор, який обходився мені в $25 на день. А тепер і грошей витрачаю менше, бо не купую пальне, ще й довкілля не засмічую. Інвестиції повертаються значно швидше. Екологічний рух у Коста-Ріці набирає дедалі більших обертів. На зелені технології переходять не лише державні компанії, а й пересічні громадяни. Фатіма Монте-Алегре бере участь у проєкті, який навчає людей готувати їжу на сонячних плитах. Пристрій простий. Замість традиційної поверхні – панель, що відбиває сонячні промені. Завдяки сонячній енергії ми позбавилися зайвого шуму, а ще заощаджуємо гроші на електриці та газі. Та головне, робимо неабиякий внесок у здоров'я цілої планети та її жителів. Коста-Ріка стала першою латиноамериканською країною, яка почала виробляти енергію з вітру у 1996 році, а у 2012-му представила першу на континенті сонячну електростанцію. У травні цього року Коста-Ріка встановила новий рекорд. Із 5 альтернативних джерел – води, земних надр, вітру, сонця та біомаси – тут виробили 99,9% електроенергії. В Індії дедалі частіше використовують дитячу працю. За даними ЮНІСЕФ, по всій країні експлуатують понад 4,5 мільйони неповнолітніх. У дитячому фонді закликали офіційний Делі вжити відповідних заходів якомога швидше. Цього хлопчика звуть Рохіт. Щодня він приходить на залізничну колію та збирає пластикові пляшки. Таких, як він, лише у Делі тисячі. Багато хто приїздить до столиці з інших міст. У батьків, які їх супроводжують, немає документів, які підтвердили би вік дитини. Тому на роботу часто беруть і тих, кому працювати ще не дозволено. Рохіту не пощастило ще більше. Ми вигнали з дому. Поки жив з батьками, збирали сміття. Потім я зламав ногу і мене виставили за двері. Мій брат і четверо товаришів допомогли мені вилікуватися. Дитячу працю використовують на будівництві, у виробництві консервів і фейерверків та туризмі. Неповнолітні збирають сміття чи продають квіти водіям, коли ті зупиняються на світлофорі. Умови роботи зазвичай небезпечні для життя. Коли підходить поїзд, стає гарячіше. Ми ходимо по рейках, ноги обпікає. А оскільки часто поспішаємо, ще й травмуємося. Явище особливо поширене у великих містах. Викорінити експлуатацію дітей і вжити превентивних заходів від індійської влади вимагає ЮНІСЕФ. Уряд і громадські організації займаються лише терміновими порятунками та невідкладною допомогою. А от дострокові перспективи не на часі. Гадаю, владі є над чим замислитись. Лише за останні десятиліття, згідно з даними ЮНІСЕФ, на індійському ринку праці дітей віком від 5 до 9 років побільшало на 10%. Загалом по країні вимушені заробляти собі на життя майже 4,5 мільйони дітей. Усі вони не старше 14 років. Сміття, що дає роботу. В австралійському Шербурі катастрофічно бракує робочих місць. Ситуація дещо покращилася після відкриття сміттєпереробного заводу. Реймонд Скіннер – один із працівників сміттєпереробного заводу в Шербурі, що на південному сході австралійського штату Квінсленд. Каже, завдяки роботі зав'язав із кримінальним минулим. Не кожен роботодавець захоче наймати звільненого умовно-достроково. В нас практично немає шансів. Але Ендрю Бекет, власник заводу, вирішив зламати цей тренд. Після випробувального терміну мене взяли на повну ставку. Свого часу Шербур заснували як поселення для аборигенів. У містечку проживає близько тисячі людей, із яких майже половина працездатного населення безробітні. Відкриття нового заводу дещо рятує ситуацію. Тут працюють 11 аборигенів. Представникам корінних народів важко влаштуватися на роботу, скажімо, водієм чи соціальним працівником. Але ми спробували вирішити проблему. Здається, в нас це вийшло. Це підприємство створює нові робочі місця. Заразом ми вирішує питання з відходами. Проблеми загострилися торік, коли Китай відмовився приймати тверді залишки побутового сміття. Відтак сміттєпереробні заводи в Австралії стали більш затребуваними.
Ми пишаємося своєю роботою, адже це не просто кустарний промисел, а ціла маленька індустрія. Тепер ми частина великої промислової галузі в нашому регіоні. За рік завод здатний переробити 3,5 тисячі тонн сміття. А вже з липня виробничі потужності зростуть до 10 тисяч. Про інші важливі події в міжнародній економіці – далі в огляді. Санкції США проти Росії за будівництво Nord Stream 2 стали ще ближчими. Відповідну ініціативу одностайно підтримали в Комітеті Конгресу з закордонних справ. Йдеться про заборону на поставки технологій і обладнання для російських трубопровідних проєктів. Уже в липні документ винесуть на розгляд Палаті представників, потім до Сенату. Газогін «Північний потік-2», що має пролягти дном Балтійського моря, покликаний постачати блакитне паливо з Росії до Німеччини в обхід українських ГТС. Рішуче проти цього виступили Україна, Польща, країни Балтії та США. Росія продовжила продовольче ембарго проти товарів із Євросоюзу. Кінцевий термін чинних обмежень – грудень 2020-го. Указ Володимира Путіна вже оприлюднено на порталі правової інформації. Продовольче ембарго Москва запровадила в серпні 2014-го у відповідь на секторальні санкції ЄС через анексію Криму та агресію на Донбасі. Відтоді до Росії не імпортують овочі і фрукти, рибу, молочну продукцію, м'ясо та птицю з Євросоюзу, Сполучених Штатів, Австралії, Норвегії та інших країн, які підтримують тиск на Кремль. За 5 років Федерація через власну політику протекціонізму втратила 50 мільярдів доларів. У літаків моделі Boeing 737 Max знайшли нове джерело ризику. Про це повідомило Федеральне авіаційне управління США. В чому саме полягає несправність, наразі не поточнюють. Відомо лише, вони були виявлені під час тестування на симуляторі минулого тижня. Чи можна проблему вирішити шляхом перепрограмування софту, чи потрібні серйозніші зміни, поки не зрозуміло. Через виявлену несправність випробувальні польоти Boeing 737 Max відклали щонайменше до 8 липня. Торік у жовтні та в березні цього року в Індонезії та Ефіопії розбилися два пасажирських лайнера цієї моделі. Загинули більше 300 людей. Обидві трощі сталися через технічну несправність суден. 3 мільйони доларів – у таку суму обійшлася реставрація котеджу, в якому житимуть принц Гаррі та Меган Маркл. Цифру оприлюднила прес-служба Букінгемського палацу. Гроші взяли з фондів, сформованих із податків громадян. За півроку в будинку замінили електропроводку, перекриття та повністю поміняли газові водопровідні мережі. Меблі та інші устаткування Гаррі та Меган придбали власним коштом. Особняк, розташований на території Віндзорського замку, офіційна резиденція герцога і герцогині Сасекських. Подружжя в'їхало туди незадовго до народження первістка Арчі. 23 мільйони доларів витратило британське міністерство оборони на очищення Солсбері після атаки хімічною зброєю. Про це повідомило видання The Sun із посиланням на власні джерела. Значна частина суми – 14 мільйонів – пішла на знезараження будинку Сергія Скрипаля. Ще понад 8 – на спеціалізоване устаткування та матеріали. Екс-розвідника ГРУ Сергія Скрипаля та його дочку Юлію отруїли нервово-паралітичною сполукою новачок торік у березні. Встановлено, за нападом стоять агенти російської розвідки. Потерпілі вижили. Нині їхні місце знаходження тримають у таємниці. Москва свою причетність до інциденту заперечує. У Сінгапурі вручили кулінарний Оскар. Цього року топ-50 найкращих ресторанів світу очолив французький Міразур. Його шеф-кухар родом з Аргентини. У послужному списку три мішленівських зірки. Сам заклад спеціалізується на вишуканих сезонних стравах. Продукти бере винятково із власного саду. А от найкращим шефом цього року стала жінка – мексиканка Мауро Колагреко. Їй 28 років, і вона очолює філію Міразур у Нью-Йорку. Тож такими були головні події у світовій економіці за останні 7 днів. Зустрінемось дуже скоро на першому діловому. Хай щастить!